Прийшли здалека до вашої хати, і хочемо сьогодні новину сказати. На далекім сході звізда з'явилася, там пречиста діва Ісуса вродила. Не в царськім палаті, не в багатій хаті, а в бідній вертепі ще й поміж бідлятих. Бідна його мати ще й пелен не мала, малого Ісуса сіном накривала. Лежав він на сіні, сіном покривався, сіно його гріло, а він усміхався. І ви, християни, про це пам'ятайте, малому Ісусу покліс ви віддайте, щоб з року до року ця слава лунала, щоб нині Марія Ісуса рождала, Христосся рождає. Святкує країна, хоч все. Христосся рождає!